закінчився 7-річний термін повноважень членів ЦВК, президент зобов'язаний внести подання. І коли ми чуємо дитячі відмовки про те, що, мовляв, президент не хоче цього робити, це конституційний обов'язок. І я приємно просто вражений, що сьогодні ми отримали законне рішення суду. Значить, є такий ще незалежний суд в Україні. Не все втрачено, не все так погано. Пане Олег, скажіть, будь ласка, ну вони частково задовільнили ваш позов, не всі 100%. Чи ви судно вважаєте це своєю перемогою? Безумовно. Головне, що суд визнав бездіяльність президента України. І сьогодні вся країна в черговий раз переконалася, що Центральна виборча комісія діє в незаконний спосіб через бездіяльність президента. Другий пункт позову, який ми просили, це щоб суд зобов'язав президента внести подання до Верховної Ради про звільнення членів ЦВК. Нам у цьому було відмовлено, і десь я тут можу погодитися із позицією суда. Головне, щоб визнана бездіяльність. До речі, звертаю увагу, це історичне рішення. Вперше в Україні визнано бездіяльність президента України Порошенка. Ніколи до цього визнано бездіяльність президента Порошенка неправомірною. Ніколи до цього жоден суд в Україні подібного рішення не приймав. У цьому також історичність того рішення, яке ми щойно почули. Олег Валерійович, але дивіться, якесь дуже широке рішення суду визнав бездіяльність і зобов'язання вчинити якісь дії на виправлення бездіяльності. В ухвалі ми не почули. Що це означає на практиці? Це означає те, про що й сказав суд, що позов наш задоволений частково. Визнано протиправною бездіяльність президента і, безумовно, на виконання рішення суду президент тепер зобов'язаний виконати приписи Конституції і внести подання до парламенту про звільнення членів ЦВК. Але я хотів би сказати, насправді, з одного боку, я задоволений, що ми перемогли в цій справі, з іншого боку, мені прикро. Мені прикро, тому що для того, щоб змусити президента виконувати конституційні зобов'язання, я маю йти до суду. Мені видається, що це президент мав би робити сам, щоб не тратити час ні мій, ні суддів, і взагалі не дискредитувати інститут президентства. Адже визнання протиправною бездіяльності президента України, найвищої посадової особи, рішенням суду, це по великому рахунку дискредитація самої особи, яка обіймає президентську посаду. Це дискредитація інституту президентства. І президент Порошенко, який обіймає президентську посаду, своєю бездіяльністю фактично дискредитує інститут президента. І як громадянин України, мені прикро за це, щиро прикро. Я хотів би тут краще не бути в цьому суді, я хотів би, щоб не було мого позову, і щоб президент чітко виконував вимоги Конституції. Бездіяльність в плані подання на звільнення членів ЦВК 7-річний термін, мається на увазі бездіяльність яка? Подання на звільнення? Так, бездіяльність проявляється протиправною, визнана бездіяльність, яка проявляється в тому, що президент відповідно до вимог Конституції не подає до парламенту подання про звільнення членів ЦВК, термін повноважень яких збіг, і про призначення нових членів ЦВК. А чому вам відмовили? Які ще були подання? Другий пункт, ми просили зобов'язати президента вчинити дії, дати відповідні подання до парламенту. В цьому нам відмовили. І десь, я ще раз кажу, в цьому логіку я бачу, бо я сподіваюся, що навіть цього рішення суду достатньо, щоб Петро Порошенко, який сьогодні тимчасово обіймає посаду президента, щоб він виконав конституційні приписи, які передбачені в Конституції України.